26-річного віку Олександр Бурбуцький займався вільною боротьбою, розповідає його тренер Аркадій Дубілевич. Гарним учнем був, перспективним спортсменом був і гарною людиною. Він призер України був по юношам. Загинув Олександр 19 вересня у віці 22 років. Попрощатися з військовим прийшли друзі та знайомі. З малих літ, можна сказати, там з другого чи з третього класу ми з ним знайомі, разом з ним займалися вільною боротьбою. Що можна сказати про Саню? Дуже класний друг, дуже хороший в всіх планах, тільки можна, і підтримує, якщо потрібно позвонити, там треба допомога якась, Саша постійно допомагав. Ніколи не забував, постійно цікавився, навіть були там моменти, що не бачились багато з ним часу, але ніколи не забували або переписувалися, бо це, і, чесно, навіть от зараз я стою, я говорю, ну я ще повністю поняти того, що Саші немає, ще не можу. Близький друг, дуже давно з ним знайомий особисто. Він тренувався вільною боротьбою, спортсмен, дуже хороший. Згинув Саня, сильний хлопець, великий був, але дуже добрий. Згинув Саня як герой. Захищав нашу неньку, ми його не забудемо. Він пішов в армію, він одразу поїхав на війну, одразу. І от переглядав з ним повідомлення, він мені записував. Сказав, що саме головне, щоб ми всі повернулися додому живі. Ну і Святому Духові, трисяйність єдиного божества, благочесно співаємо, взиваючи. В останню путь провести свого учня прийшла вчителька зарубіжної літератури школи номер 10 Альбіна Кошевко. Саша в нашій школі провчився один рік. Прийшов в 9 клас і закінчив, випустився з 9 класу. Ну, знаєте, дуже він веселий, такий доброзичливий, в нього багато друзів було завжди. Ну, брав участь в різних заходах. Я в моєму класі, де я класним керівником була, вчився його друг. Він його, крім брата, не називав. Дуже був такий він веселий. Нічого поганого не можу сказати. І вчився непогано. У загиблого залишились брат та мама. Поховали Олександра Бурбуцького на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.